А в Нью-Йорку щойно закінчилося засідання Ради безпеки ООН, яке скликали з єдиного питання – обговорити ситуацію на Донбасі та Мінські угоди. Чим ця зустріч відрізняється від попередніх і чого від неї чекають у столицях світу, розкаже наш спеціальний кореспондент Дмитро Новченко із Вашингтона. До цього засідання Ради безпеки ООН сьогодні особлива увага, і не тільки тому, що тема важлива, а тому, що воно є показовим. Це такий собі тест, дійсно лакмусовий папірець, який дасть можливість зрозуміти позиції країн. Для багатьох з яких це перша можливість публічно висловитися щодо Донбасу. Адже склад Радбезу змінився. Тут зараз нові обличчя. І Норвегія, і Мексика, і Ірландія. Через коронавірус засідання проходить онлайн. Всі словесні баталії в прямому ефірі. Позицію європейців, виступаючи однією з перших, сформулювала Франція. Ми не можемо миритися з риторикою Росії, яка звинувачує Україну в тому, що мінський процес пробуксовує та робота загальмувала. Чи варто нагадувати, що РФ є відповідальною за цей конфлікт? Це спеціальне засідання щодо мінських домовленостей скликали до річниці їх підписання. І, можливо, здивуєтеся, за ініціативою Москви. А ви, можливо, здивуєтеся, але це засідання скликали за ініціативою Росії. І коли неофіційно в кулуарах я розпитав дипломатів, навіщо це Москві, то мені сказали, це традиційна російська дипломатична тактика. Таке собі відволікання уваги. Димова завіса. Я поясню, що маю на увазі. Справа в тому, що вже наприкінці лютого, 23-го числа, мені здається, має бути засідання Генеральної асамблеї ООН з питань ситуації на тимчасово окупованих українських територіях, тобто про Донбас і Крим. І там вже всі країни дискутуватимуть, не тільки члени Радбезу. У Росії там немає підтримки, немає більшості. Ну, а до їхніх слів, які промовляють на Раді безпеки, все ж таки більша увага. І саме тому Москва зараз, просто зараз, намагається сформувати громадську думку. Але західні дипломати кажуть, за великим рахунком байдуже, хто скликав засідання і як Москва використовуватиме його для пропаганди всередині своєї країни. Головне, що тема актуальна і з неї є що сказати. Україну нестандартне рішення вперше представляє на Радбезі не дипломат, а перший президент Леонід Кравчук. Втім, його виступ був досить стриманим і компромісним. Ну і зрозуміло, що всіх цікавили слова, які скаже американський дипломат. Адже це перше засідання Радбезу щодо України вже за нової адміністрації, адміністрації Байдена. І тому всі чекають, ну а якими будуть меседжі, якими будуть формулювання і з якими словами Америка звернеться до Росії і що буде між рядків. Адже саме з цього і учасники засідання, і керівники держав, і робитимуть висновки, наскільки жорсткою буде тепер політика Вашингтона. Промова була хоч і стислою, але конкретною. Пролунала чітка обіцянка, що вже запроваджені санкції проти Москви нова адміністрація не зніме. Ми ніколи не визнаємо російську спробу окупувати Крим, і наші санкції будуть чинними доти, доки Росія не змінить свого курсу. Штати також обіцяють підтримувати Україну і на Донбасі. Ми вимагаємо від Росії прибрати свої війська з України, припинити сприяти ставленикам РФ та іншим збройним формуванням, і будемо підтримувати українських партнерів у збереженні суверенітету та відновленні територіальної цілісності. І це фактично чіткий сигнал і Києву, і, що найважливіше, Кремлю. Судячи з цих слів, послаблень в питанні Донбасу і Криму за Байдена не буде. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».